Добрий ранок, шановні брати і сестри. Я радий вітати вас сьогодні. Мене звати пастор Ігор Корнієнко. Сьогодні ми поговоримо про важливість послугу та віри на прикладі історії, яка записана в Євангелії від Марка, 11 розділ, 7 вірш. І привели осля до Ісуса, поклали на нього свої плащі, і він сів на нього. Виконуючи пророцтво Захарії про те, що цар Ізраїлю прийде верхи на віслюку, Ісус говорить учням: «Ідіть до села, що перед вами, і як тільки війдете до нього, знайдіть прив'язаного молодого осла, на якого ще ніхто із людей не сідав, відв'яжіть його і приведіть. А коли хто запитає вас, навіщо це ви робите, то скажіть: Господь потребує його, він відразу ж відійшли його назад». Учням було важко виконати цей наказ, тому що люди, перш ніж підкоритися, хочуть зрозуміти, навіщо це потрібно. Але, поборовши себе, вони не стали сперечатися з Ісусом і не стали нічого вигадувати для непокори. Вони не злякалися того, що їх схоплять як злодіїв, а просто підкорилися і пішли. Підкорення приходить від віри, а віра – від любові. На їхній подив, після того, як вони відказали їм так, як звелів Ісус, тоді відпустили їх. Підкорення Ісусу відкриває перед нами двері благословінь і дає нам силу, яку ми не могли мати, діючи по-своєму. Нехай ваша віра буде міцною, а серця сповнені любов'ю, що веде до послугу Його волі. Божого благословіння!